Машинка Bosch не включається. Тут штуки крутим, вертом, не допомагає, ні черта не включається. Вгорі щолкає, щоб там датчик є відчепити. Він і напускає воду, і викачує, але не включається. Дійшли до такого, що тут просто за кабеля порухали десь тут це все діло, сюди-туди почала робити. Поробила тиждень і далі то саме. Знову. Дійшли до того, що стерлися тут щітки. Отак вони виглядають. Це є на машинці, знайшли від другої. Отака має бути, а тут такі. Ще міняємо щітки. Результат там покажемо. Давай. Так, міняємо щітки. Нам її треба туди встромити. Будемо пробували. Тут трошки конструкція не така, мусимо саму щітку. Нормально зриваємо щітку. Так, є. Дістали щітку. А що вона у нас тут не проходить? Ну, пластмас, цей железяку. А ми її запхаємо. Так, ми її спилюємо. Все, так як звідси. Так, мусор забираємо. Тепер нам треба ще цю частинку відрізати. О, різниця. Щиток. Ми вже поміняли таким мотором. Друга. Ще не спіляємо. Тепер беремо цю. Все, скручуємо. Ну, тут можна і просто скрутити скруточку, і не паяк. Тут дротиком тоненьким обмотати і буде нормально. Ми тут там поміняємо. Довгова. Чуть коротше. Щоб не випадало з другої сторони. Оп. Є. О. Ну, дуже добре. Майже як рідно. Маємо тут. Значить, ну все. Так. Так воно виглядає спаяне. Так, ну хтось подумав, пружинку лохи забули закласти.
Так, ми її зараз встромимо. Можна було простіше купити щітки такі, як треба, але ми в селі живемо. То в місто, назад. Так. Побираємо розетку. Хочу ключ. Так, пробуємо її запускати. Так. Чекаю. Як направо, так і наперед. Пішла. Все? Заміна щиток. Включай.